Кожна крапля здатна стати всемогутньою хвилею, так вважає художниця Анна Лі та демонструє це у своїх картинах. Перша персональна виставка унікальної художниці відкрилась в літературному музеї. Називається експозиція «Музика моря». Подробиці розкаже Тетяна Милинко. Вона мріяла про це, щойно взяла пензлі у руки. Персональна виставка Ганни Літвінової відкрилася у літературному музеї. У залі – аншлаг. Тільки тепер не Ганна Літвінова, а Анна Лі. Такий псевдонім обрала собі дівчина, його прийняли у художньому світі. В експозиції 20 робіт. Всі вони про різні стани води. У кожній роботі – шматочок моря. Це як мир моїх внутрішніх переживань. І кожен сюжет, він несе в собі якесь стан. І моя життя, вона дуже зв'язана з морем, я його дуже люблю. Кілька років тому Ганна перенесла важку операцію на хребті. Тепер може довше сидіти. До того дівчина була прикутою до ліжка. Малювати могла тільки кінцівками пальців одну годину на день. Швидко втомлювалася. Працювати над картинами їй допомагали батьки. Вони і зараз поряд. Анна завжди працює, вона розвивається всесторонньо. І зачастую, я думаю, навіть ми беремо з неї приклад. І всім я хочу поставити приклад, щоб ніхто ніколи не падав духом, тому що чоловік завжди може дійсно, щоб все преодолити. Саме подолання перешкод та негараздів – лейтмотив виставки. У центрі зали одноіменний диптих – подолання. Це історія маленької краплі дощу, яка потрапила у море та стала всемогутньою хвилею. Ганна Літвінова з дитинства прикута до інвалідного візка, але це не завадило їй вивчити 3 іноземні мови та вступити у 2 вищих навчальних заклади. Це свідчить про наполегливість дівчини та жагу до життя. Над цією картиною вона працювала достатньо довго, починала знизу, але коли не могла досягнути до верха, її перегортали, і Аня продовжувала писати. Диптих подолання виконаний у важкій техніці – пуантилізм. Даже размеры были для Ани преодолением. Было непросто написать для нее холсты таких размеров. Створювати головну роботу експозиції дівчині допомагав її чоловік Максим. Тепер він її агент та куратор виставки. У неї доволі зріле творчество. Вона, в общем-то, знаходиться ще поки, мені кажеться, в творчому пошуку. Вона експериментує з різними стилями, різними темами. Але так чи інакше, це вже таке взросле слово вже в іскусстві. Це на виставці Максим серйозний, бо уважно стежить, щоб усе відбувалося добре. Насправді хлопець дуже романтичний. Аби достукатися до серця Анни, писав їй пісні. Полотні твоїх картин переплітаються 2 почерка в один. Ми все придумали давно. Подружжя записує разом мотиваційні ролики для Ютуба, їх канал A+M. Там можна і подивитися, як працює дівчина над своїми роботами. Персональну виставку Анни Лі можна відвідати до 24 липня. Тетяна Милимко, Євген Ячманцев, 7 канал.